113 тварин Запорізького зоопарку «Світ джунглів» нині мешкають у Кам'янці-Подільському. Про це розповіли його власники Едуард Парфентьєв та Кристіна Нестеренко. За їхніми словами, вони вирішили переїхати із Запоріжжя 6 жовтня, коли у будинок навпроти зоопарку влучила ракета. Це Петро, мавпочка, наша прийомна. Він сам з Дніпра, перший його хазяїн ходив з ним по пляжам, фото робили. Потім продав дівчинці. Дівчинця віддала нам. Власниця зоопарку розповідає, що оптимальна температура для Петра – 25 градусів. Зараз, коли світла довго немає, 20-19 градусів, ну, це дуже погано. Коли температура падає, він вкривається і під ковдрочкою так от з головою сидить. Макаці Віті – 21 рік. Він такий вже. Возрості. На ковдра і він вкривається, ну, якщо йому треба. Королівському пітону Генріху 8 років. Найконтактніша, напевно, тварина у нашому зоопарку. З лампою накалювання до 30 градусів. Він збирається на гілку і там гріється. Трирічного єнота полоскуна гріє власне хутро, каже власниця зоопарку. Це шустрик, але на зимку він не шустрик, так? Він спить, спить. Це бородата агама. За словами її власниці, для комфортного життя агамам необхідна температура не нижче 40 градусів. В них спеціальна лампа, ми гріємо їх, так? І коврики, термоковрики. Їсти треба її розігрівшись. Ніяк ми не можемо її прогріти, тобто її ковдрою не вкриєш. Ми в зоопарку лишаємось ночувати і коли світ включають, ми зразу прогріваємо їх. Від перебоїв зі світлом також страждає ігуана, розповідає власниця зоопарку. Її потрібно 2 години прогрітись перед вживанням їди і 4 після. І вона 2 дні нормально взагалі не їла. Єнотоподібний собака Аліса у зоопарку серпня. Багато тварин, не тільки такі, і птахи звітаються з областей до міста, бо там безпечніше, менше прильотів. І от така собака потрапила у центр міста його. Загнали у підвал собаки місцеві, і він 5 днів без їжі був у підвалі, і потім місцева жінка спіймала його і привезла до нас. Погано ходила, бо щось було з лапами, може хтось прикусив, ми підлікували і відгодували. За словами Едуарда, до початку війни у них в зоопарку мешкало 70 тварин. Почали приймати тварин з 25 лютого. До нас потрапило за весь період цього часу, поки ми були в Запоріжжі, більше ніж 800 тварин, 450 з них коти. Ми намагалися одразу влаштовувати їх до людей. 6 жовтня у 5 ранку навпроти в будинок зоопарку прилетіла ракета з комплексу С-300, і ми одразу прийняли рішення збирати зоопарк і виїжджати. Зібрались за 3 дні. Збиралися в останній день в Запоріжжі, ми виїжджали під масовані обстріли України, коли ракети почали літати. В Кам'янці ми відчинилися 19 жовтня, приїхали 10 чи 11. Поки на довгий час не вимикали світло, то не було ніяких труднощів. А коли не було 8-10 годин, 12, температура почала падати і деякі тварини відмовляються від їжі. Наталя Сідова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.